Свято грації, краси, хорошого настрою і бадьорості. Щорічно у березні стартує відкрита першість із аеробіки – наймасштабніші спортивні змагання серед шкільних та студентських колективів. Цьогорічна весна зібрала майже 200 учасників. Чемпіонат Тернополя з аеробіки. 45 колективів, понад 100 танцювальних номерів, 4 види програми – аеростеп, аероденс, фанк-аеробіка та фітнес. На відкритті змагань, бажаючи продемонструвати мистецтво швидких рухів у ритмі музики та стрибків, ледь вмістилися на сцені, а це свідчення того, що аеробіка – популярна спортивна дисципліна. Ці змагання є традиційними, досить активно беруть участь у них представники шкіл. Цього року 16 команд репрезентували на сцені свої танцювальні номери. На жаль, серед навчальних закладів долучилися до спортивного свята лише 2 місцевих вузи. Не вперше організатори запросили випробувати свої сили і дітей дошкільного віку у програмі «Фітнес». Важко ці всі рухи у русі поєднати? Важко, але треба дуже довго тренуватися, і ці важкості просто їх не стане. Які найскладніші елементи для тебе сьогодні? Сьогодні це кут, флажок і все. Нас вчать багато рухів різних, цікавих, розминають нас. Мені подобається вид спорту аеробіка. Та ми разом згуртовуємося, у нас командний дух такий є, що ми разом постійно танцюємо, підтримуємо тісні стосунки, дружимо разом. І так виходить, що ми разом виступаємо дуже гарно. Виходячи на сцену, ми стараємось максимально згуртуватися, зібратися з думками і вийти і показати все, на що ми спроможні, щоб виступити якнайкраще. Найпопулярнішим цьогоріч став аероденс. Найкраще виступили в цій дисципліні учні 16-ї школи. Також представниці цього навчального закладу лідирували в індивідуальних виступах та в програмі «Трійка». Секрет успіху простий, зізнаються дівчата, дисциплінованість, віддані справі та натхнення. Я вже займаюся 3 роки аеробікою, мені це дуже подобається, там різні елементи, всяке цікаве. Я завжди переживаю за кожного на конкурсі, нікому не бажаю зла. Ми дуже дружні, ми завжди допомагаємо один одному. Не буває такого, щоб хтось злився один на одного. Ми завжди хочемо допомагати один одному і завжди підказуємо, які у нас негаразди. Треба просто бути впевненим, ну, так як нас колектив дружній і нам легко в ньому працювати. Ми сьогодні побачили багато нових елементів для себе, хочемо їх освоїти в своїй програмі. Найбільше нас підтримують наші мами, наші сім'ї, сестрички, братики. Найповніше висловити свої почуття можна за допомогою фанк-аеробіки, найдинамічнішої категорії. Основі – елементи хіп-хопу. Найвище у цій дисципліні журі оцінило виступи учнів 28-ї школи. Серед навчальних закладів перемогу здобула команда «ТНЕО-1». Степ аеробіка в буквальному розумінні – вміння красиво ходити під музику. Для розвитку жанру використовують спортивну платформу висотою 15-30 см. У цій категорії перемогли студенти педагогічного університету.